П'ятирічна Анастасія Дзюбак вперше прийшла до гостини Святого Миколая. Розповідає, що приготувала для нього. Укритку такую. Що ти будеш розповідати Святому Миколаю? Віршик. Привіт, привіт. Гарна дівчинка завітала до гостини. Це лист Святому Миколаю, так? Наша сім'я допомагає солдатам, бо ми вже дуже хочемо, щоб закінчилася війна. Допоможи, будь ласка. За словами Святого Миколая, у більшості дітей, які приходять до його гостини, одне спільне бажання. Просять у Святого Миколая перемоги, миру в Україні. І дуже у багатьох батьки зараз перебувають на фронті, і зрозуміло, що вони просять найшвидшого повернення їх додому з перемогою, живими і здоровими. Усі дитячі листи Святий Миколай перечитує та зберігає. Каже, кожний особливий, залишає відбиток у душі. Мене зовуть Аріна, мені 8 років, я живу в Одесі. Я дуже-дуже мрію, про що б закінчилась війна, хочу повернутися до батьків в Одесу. Святий Миколай, пише тобі Лаура, хочу тебе попросити тебе миру, перемоги і здоров'я усім нам і пазл єдинорога. Миколай каже, що жодна дитина не йде від нього без подарунку. Ми дивимося свій список, якщо дитина є в нас в списку чемних, вона отримує відповідно подаруночок. Подаємо завдання на наступний рік, заспівати пісеньку, вивчити віршика і таким чином відбувається наше спілкування. Як розповіла завідувачка літературною частиною Академічного обласного театру «Ляльок» Вікторія Земба, гостина Святого Миколая відчинила свої двері 6 грудня. Багато людей відзначають Святого Миколая 6 грудня, і зі змінами у календарі святкувань ми вирішили, щоб догодити усім людям, незалежно від там віросповідання, незалежно від того, яку церкву вони відвідують, що всі мали змогу поспілкуватися з чудотворцем, то вирішили, що він буде гостювати в нас трошки довше. Гостина Святого Миколая працює без вихідних, щодня з 17 до 20 години. Власне, гостина буде працювати до 6 січня. Ми вирішили зробити цілий місяць. Будуть вихідні єдине 31 і 1 числа. Щовечора, ну, плюс-мінус 45, 50, 50 плюс. От десь отак от стільки діток ми приймемо, але це враховувати, що це тільки дітки. А дітки зазвичай приходять як мінімум там з одним, з двома батьками, а ще можуть приходити і всіма родинами. То в нас дуже тут велелюдно по вечорах, дуже весело, дуже гамірно. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.